Що фабрика знаходиться на горі, так як наше місто має таку гористу місцевість, і так як фабрика знаходиться на одній з горі, більша частина місця потерпає від цього чорного диму, тому що знайомі мої, які проживають на іншій горі, вони якраз і від них я дізналася, що той чадний дим дістає аж туди, тобто чи не більша частина міста все у цьому диму. От, і люди так добре відчувають цей неприємний запах. Так само і до іншої частини міста, іншої гори, теж достає і гучний шум, про який я ще не говорила, тому що там працює якийсь вентилятор такий, що гуде так цілодобово, що люди в своїх хатинках, де ми живемо, то не чують один одного в своїй хаті. І вже щоб там не міняли якісь там тряпки чи пляли, так як ви бачили на відео, це тільки сміхота якась. Замість того, щоб все зробити правильно, вони оце так щось робить. Зараз я б хотіла дати слово юристу із Львова, це Ольга Мелен із «Екологія, право людини». Вона допомагає із липня місяця нам зрушити з місця цю проблему, щоб її якось вирішити, щоб ми де ми зверталися в різні установи. Я хочу, щоб вона розповіла ще із своєї сторони.